Обережно. Ями – це не лише дискомфорт під час руху, це додаткові витрати на ремонт автомобіля, які здебільшого власники оплачують із свого гаманця. Влітають в яму сотні, в суд подають одиниці. І даремно, запевняє правозахисник. Значить, перше розуміння – те, що це виграшні справи, друге розуміння – те, що без цього будуть їздити по ямах постійно. Ці справи 9 до 1 виграшні, навіть не 9 до 1, 95%. Власники з різних причин рідко звертаються до суду за захистом своїх порушених майнових прав. Все ж, це не так багато клопоту, як може здатися на перший погляд, пояснює Іван Парубій. І роз'яснює покрокову інструкцію, що робити, якщо в'їхали у яму і, наприклад, пошкодили колесо. Перш за все, не забувайте про ПДР. При попаданні в яму потрібно виставити, звісно ж, знак. Ми повинні всі розуміти, що навіть і при таких складних умовах ми мусимо дотримуватися правил дорожнього руху. Інакше людина начебто потерпіла, але є випадки такі, що за те, що вона потерпіла, вона ще й буде притягнута до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Часто випадки є, коли поліцейські складають протокол на самого ж водія, що він порушив правила дорожнього руху. Не яма винна. Далі основне – належна фіксація доказів. Найкращий спосіб – викликати поліцейських, щоб вони склали відповідний протокол. Втім, якщо це буде віддалена місцевість, чекаючи правоохоронців, можете зробити фото і зняти відео. Якомога більше фотографій зробити. Крім того, мусите розуміти, що не тільки яму сфотографувати, не тільки пошкодження сфотографувати, але і прив'язку до місцевості. Інакше ви завтра не доведете, де саме це сталося. Не варто виключати таку можливість, як зупинення інших транспортних засобів, і показувати це людям, записувати їхні дані, щоб вони були якості свідків. Можете викликати й аварійного комісара або представника страхової, який також складе акт огляду місця події та ушкоджень. Транспорт потрібно доставити на автосервіс, щоб там оглянули і підрахували вартість відновлювальних робіт та матеріалів. Із зібраними доказами можна звертатися відразу до суду. Фірма, яка є підрядником на даний момент, вона повинна вчасно усунути ямковість. Це вже не є держава, це є все-таки приватні фірми, з якими і потрібно судитись, подавати позови, і вони і повинні компенсувати, тому що, щоб ви всі розуміли, вони отримують немалі гроші на утримання цих доріг. Якщо в нас немає фірми, яка виграла тендер на ці дороги, то, звичайно, тоді буде власник дороги відповідати. Судовий збір повинен внести позивач. Всього-навсього 1% від суми позову, тобто від суми нанесеної збитки. Правда, там є мінімальна шкала, на нинішній день це буде коштувати десь 704 гривні 80 копійок. При позові моральних збитків, там йде вже 1,5% від суми. Усі витрати, які будуть проводитися, експертизи і таке інше, знову ж таки полягають на самого позивача, але є такий момент, все, що ви заплатили при виграші справи, має бути стягнуто в вашу користь з відповідача.